Загибель 19 військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади у прифронтовому селі Запорізької області підтвердили на фейсбук-сторінці бригади. Нагадаємо, 3 листопада армія РФ вдарила «Іскандером» по особовому складу, який вишукували, аби нагородити до Дня ракетних військ та артилерії. Про це повідомила спікерка Державного бюро розслідувань. Наразі працівники ДБР проводять слідчі дії, встановлюючи деталі обставин, які призвели до трагедії. Ініційовано службове розслідування дій військових посадових осіб, які організували захід до Дня ракетних військ і артилерії поблизу лінії фронту. Кримінальне провадження розпочато за частиною 4 статті 425 Кримінального кодексу України. Недбале ставлення військової службової особи до служби. Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося. Хто конкретно і які розпорядження дало. Серед загиблих є і мирні мешканці села. Також 11 цивільних отримали поранення. Близько 30 будинків та господарчих споруд, розташованих поруч із місцем влучання, пошкодило вибуховою хвилею та уламками. Про це повідомляють у Державному бюро розслідувань.